Лучший способ отомстить за отравление – заминировать продуктовый магазин. Так решил мужчина, ребенок которого год назад отравился творогом. Отец этого не забыл и 16 марта сообщил, что парковка на генерала Бочарова, где находится магазин, заминирована. Конечно, взрывотехники после обследования территории ничего не обнаружили. Минера нашли через час. Им оказался 37-летний житель Суворовского района. Рік назад було куплено творог, яким отравилась дитина. Цей магазин закрили через 3 місяці. Я побачив, знову проходячи через свій двір, знову побачив, що є торговля рибою. Ми трошки полаялись, визвали поліцію. Після того, коли вже прийшов парадний, устав ругатися з продавцом, з хазяїном торгової точки, ми сіли, випили немножко віскаря. Ну і прохожий сказав, просто та скажи, що у тебе граната є. Я позвонив, сказав, що немає гранати. Псевдомінування може стоїть мужчині від 2 до 6 лет за решеткою. За даним фактом розпочати кримінальне провадження за статтею 259 Кримінального кодексу України. Тривають слідчі дії.